Добрий вечір. На проблемно орієнтованій лекції, яка присвячена сорокоїдно-отравної системи, а також деяким проблемам, які виникають внаслідок виявлення рідкісних випадків. Виникає цей вузол проблем, пов'язаний з тим, що сама патологія зустрічається доволі нечасто в цій рідкісні патології, рідкісна локалізація. І два мінуса не дають плюс, а дають більшу заплутаність з клінічною симптоматикою. Як правило, вся ця симптоматика скрита, замаскована і невірно оцінюється в абсолютній більшості випадків. Окрім нетипової ситуації, бюрократична система на такі виклики реагує стереотипно і болюче для пацієнта, тому що невідомо, що робити, і таких інструкцій не написано, і що воно далі буде, не зовсім ясно, не тільки для пацієнта, а й для лікарів. Випадок 23-го року трапився з чоловіком, нашим земляком, 59 років, який мав скарги на травну систему, цілий спектр болі, неприємні відчуття. І це привело його до лікаря, сімейного лікаря, який запустив процес діагностики. Швидко чи не дуже, як вказки говориться, але були виявлені ураження травної системи, доволі специфічні, накопичення рідини в черевній порожнині, вузлики, і тут найбільш швидко зорієнтувалися щодо онкологічної патології, яка найбільш є тривожною для більшості пацієнтів і лікарів, оскільки призводить до смерті найшвидше. І після початку діагностики, проведення фіброгастроскопії, було виявлено, що ці вузлики схожі, ну, швидше не на карциноматоз очеревини, як дифузне розсіяння метастазів шляхом контамінації контактного типу, а швидше схожі на туберкульозні вузлики, і було призначене лікування проти туберкульозу, яке не давало, зрештою, ніяких ефектів, а ще й давало якісь ускладнення, які додатково погіршували життя пацієнта. І оскільки вже потім починають ходити по професорах. Один із таких професорів був завідувач нашої кафедри, і на той час був у відрядженні, і цей випадок потрапив до доцентів. І разом із колегою Наталією Івановною Гірявенко ми встановили, що це все-таки не те, що здається. Ось така так звана алергічна висипка, яка не факт, що була алергічною, але, бачите, еритема припіднята над шкірою у вигляді папульозного висипу. І тут вам продемонструю сам процес ендоскопії, який був знятий. Це відео займає 1 гігабайт на кожному лептопі. Це черна порожнина, стінки – це кишечник. Бачите, між кишківниками шварти є поєднані. Величезна кількість гранулем, і всі ці гранулеми всіюють і стінки, і серозну поверхню кишківника. І, як бачимо, деяка кількість шварт все-таки є. А коли ми опустимося донизу, це низ, самий низ, от бачимо, там є і рідина.
вздовж товстої кишки йде. Ось на поверхні кишки, скажімо, доволі деталізоване відео. Ось дивіться, скільки цієї рідини. Ну, і ці, все-таки, коли є якась рідина, з часом починає утворюватися такі сполучно тканинні перетинки, які, зрештою, не додають порядку у травленні і ефективності. Знову бачимо пуста кишка, знову ці шварти. І ми з різних кінців, бачите, доволі лікарі, рідини багато. Вона жовтуватого кольору, прозора. Лікарі доволі відповідально віднеслись до дослідження, і це відео доволі так вражає своєю деталізованістю і таким настирністю в перевірці. Я думаю, що сам лікар був здивований величезною кількістю цих вузликів, просто колосальною. Ну, навіть не знаю, при там карциноматозі, мабуть, стільки їх і не буде. Загалом такого екшна тут 7 хвилин. Недаром це відео займає більше гігабайта. От, таким чином ми відмічаємо таку картину. Це деякі стоп-кадри з відео, щоб побачити, наскільки все серйозно. Гістологія показала штамповані гранульоми без казового некрозу, що люди, які, ну, деякий час працювали в практичній медицині і стикаються з цим кожен день, то відразу рефлекторно думка про саркоїдоз виникає. Ну, тих людей, які саркоїдоз бачили. Я працював у кондиспансері, як Наталя Іванівна, і ми періодично він як помилково діагностується як щось ураження легенів онкологічне, виникав у матеріалі, який вивчався. Але ж жодного випадку ураження травної системи, ну, нам в інституті не повідомлялося, не в літературі доступній. І тут як вірити очам чи не вірити, і все-таки ми взяли, незважаючи на те, що в книжках, у посібниках, навіть у Всесвітній охорони здоров'я нічого про це було не написано, ми встановили цей діагноз. І людина ця поїхала на консультацію в інститут фтизіатрії, оскільки саркоїдоз традиційно легеневої локалізації лікувався пульмонологами і фтизіатрами. В цьому кущі проблем ця патологія зустрічалася. В столичному інституті Академії наук все-таки були спеціалісти, які, ну, займалися давно цією проблемою і чули, що про можливість такого випадку. Чоловік старший, доцент при науковому званні, сказав, що це другий випадок за його життя і не один десяток років, які він, ну, побачив. Такі фактично шляхом такого довгого діагностичного процесу було підтверджено після консультації ж із патологами того ж інституту, які, ну, підтвердили те, що бачили і ми. Бачимо, крім цих штампованих, це зразки того самого пацієнта з вузликів, які ви бачили на фіброгастроскопії чи в ендоскопічному дослідженні черевної порожнини. І бачимо гігантські клітини. Ця гігантська клітина – включення за типу мастероїдних тілець. Ну і відсутність некрозів. Це ключовий момент
і за допомогою якого можна відрізнити, ну так, при швидкому оцінюванні від туберкульозу чи патології. Як ми побачимо далі, що гістологічне дослідження, на жаль, для цього захворювання і залишається, ну, найбільш достовірним дослідженням. І різна патологія, навіть найбільш незвичайна, може трапитись на вашому шляху, і що до цього потрібно бути готовими і не боятися взяти на себе відповідальність. Можливо, не завжди так буде сходитися, іноді як спеціалісти, колеги чи конкуренти можуть якби посміятися іноді, а іноді все може бути прославитися як видатними діагностами. І так, будемо говорити про саркоїдоз. Такої лекції, звісно, не було. Ну, звісно, патологія не дуже поширена і доволі вузька, але саркоїдоз доволі широка патологія і включає, може залучати до себе, ну, найрізноманітніші органи, шкіру, органи чуття, шлунково-кишковий тракт, як ви бачили. І зустрічатися навіть нейроформа існує саркоїдозу. В 10-му перегляді міжнародної класифікації хвороб саркоїдоз відноситься до захворювань крові, кровотворних органів і порушень, які залучають імунний механізм. Як я вже зупинявся, головним у діагностиці цього морфологічний діагностик цієї хвороби є неказеозне, безнекрозне гранульоматозне запалення в досліджуваних тканинах чи органах. Найбільш часто хворіють чоловіки старшого і жінки старшого віку. Існує дуже розрізнена інформація. За більшістю джерел чоловіки і жінки хворіють однаково часто. За іншими джерелами говориться, що жінки хворіють частіше. Цікавий географічний фактор саркоїдозу. Найбільш високі показники захворюваності в країнах Скандинавії і в афроамериканців США. Наприклад, показники у Швеції найбільш високі і в Ісландії. Близько 60 випадків на 100 тисяч населення. Данія десь 15, Фінляндія 12. В Україні близько 10 випадків, якщо для порівняння. Це приблизно таке епідеміологічні дані. Інша особливість. Саркоїдозом хворіють ті люди, які не палять. От тут, як курці можуть сказати, от бачите, якась є справедливість, що, ну, курці чомусь, ну, дуже рідко хворіють. Але це не реклама тютюну і тютюнопаління. Іншим незвичайним таким фактом є виникнення саркоїдозу після трансплантації легенів у кожного третього. Тут іде реакція швидше імунної системи проти чужорідної тканини. І як ми побачимо, в цьому є якась логіка. Саркоїдоз, одні джерела кажуть, що це не зовсім давно було, а як по мені, вже і доволі давно, 150 років пройшло з моменту першого опису лікарем-дерматологом Хатчинсоном, який описав як різновидність псоріазу. Інший дерматолог з Франції, Бен'є, описав, що можуть ушкоджуватися лімфатичні вузли, і це вже було ближче до цього саркоїдозу, який ми знаємо.
Норвежець Цезар Бек описав, що такі зміни в шкірі схожі на якісь плоть чи щось таке, вузлики на саркому, і назвав це саркоїдом. І вже пізніше Шауман, Юрген Шауман, здається, це німецький лікар, який описав системний характер саркоїдозу і думав, що це доброякісний різновид лімфогранулематозу, який також в той час нещодавно був описаний, і ці гранульоми здавались наслідком одних і тих самих причин. І вже в 30-х роках дерматологи взяли ініціативу і на своєму з'їзді назвали цю хворобу Бен'є-Бека-Шаумана. Сучасну назву було присвоєно на післявоєнній конференції в 48-му році в Вашингтоні. Рекомендували замість епонімів вживати назву саркоїдоз. Деякі історичні факти, що, як завжди, виникають у 2016 році, чи 2014, точніше. В Ланцеті журналі була стаття про саркоїдоз, і для розваги, можливо, автори, мабуть, це історики медицини, вважали, що от саркоїдозом хворіли Робеспієр, Бетховен і письменник Роберт Луїс Стівенсон. От Робеспієру приписували, що він, коли був терор максимальний, саме загострення саркоїдозу призвело до того, що він такий був нервовий і всіх на гільйотину посилав. Але це, звичайно, доволі важко довести. Ну і Бетховен, коли він помирав, там щось у нього були розлади легеневі, кашля, він також до відкриття власне саркоїдозу важко встановити. Можливо, у Роберта Луїса Стівенсона було більше якихось доказів, тому що вже тоді саркоїдоз якби існував. Саркоїдоз, як бачимо, я привожу для загального розвитку, може уражувати шкіру, внутрішні органи, і переважно це, звичайно, шкірні покриви, слизові оболонки, але існують і нейросаркоїдоз, і ураження шлунково-кишкового тракту, і, звичайно, легенів найбільш часто зустрічається. Що ж, є у нас багато можливостей, сучасних методів, але до сьогодні немає ніякої певності, чому це захворювання виникає. Було встановлено шляхом численних досліджень, що все-таки ця хвороба пов'язана із імунною системою. Було виявлено перерозподіл Т-лімфоцитів із великої кількості CD4-хелперів, які накопичуються у вигляді інфільтратів в уражених органах, а самих за рахунок, що вони накопичуються в якихось тканинах, то в периферичній крові їх становиться мало. Також це збільшення кількості цих хелперів, Т-хелперів, було встановлено, що у них є моноклональна чи олігоклональна експансія, що вони з одного якогось такого, з одної клітини розвиваються. Велика кількість виділяється цитокінів, як цими хелперами, так і макрофагами з гранульом. Пацієнти стають нечутливими до антигенів шкірних проб, також, мабуть, пов'язано з зниженням Т-хелперів у периферичній крові. Виникає гіпергамоглобулінемія. Ну і ще є вказання на сімейну і расову залежність, що мається на увазі, є генетичні підґрунтя для цієї хвороби.
В деяких лекціях, там, які вже записані про захворювання сполучної тканини, системні і інші аутоімунні захворювання, я там намагався пояснити HLA-систему, як вона формується, і гени, які кодують саме антитіло, ці всі згини, ці всі комплекси істосумісності, які дозволяє розпізнавати свій чужий, і поломки в деяких таких генах, які виконують один заказ, можна сказати, цієї конструкції якогось білка, і призводить до того, що різні ці петлі порушуються, і таким чином імунна система перестає працювати так, як треба, тому що ці, скажімо, ключ-замок перестає підходити. І тут виникає розлад. І таких хвороб доволі багато аутоімунних. І знайшли все-таки, що оце сімейство генів, воно таким чи іншим шляхом ушкоджується, чи має поліморфізм. І звідси, швидше за все, це і є причиною цього саркоїдозу захворювання та інших аутоімунних. Це те, що ми можемо розуміти на сьогодні, не більше. Саркоїдоз має безсимптомний перебіг і часто знаходять випадково його. На оглядових рентгенограмах грудної клітини, на аутопсіях знаходять цей саркоїдоз. Особисто я там не знаходив жодного разу, хоч у літературі пишуть, що велика кількість, там, наприклад, в сім'яниках знаходять саркоїдозу до 5%, що там це багато, чому там як безплідність може обумовлювати це аутоімунізація. Є ураження шкіри. У цього пацієнта, якого ми розглядали, бачимо, що він це, і, можливо, лікарі приписали, що це алергія на ліки проти туберкульозу, а можливо, це були шкірні прояви. Гепатоспленомегалія, ураження очей, звісно, респіраторні порушення, так як більшість саркоїдозного процесу відбувається в 90% це легені. І з'являються такі симптоми, які не можна так, втомлюваність чи анорексія, пітливість, субфебрилітет, втрата ваги, що буває при туберкульозі. Тут ці симптоми взагалі цінності великої не мають, що все на все схоже. Також існує рентгенологічна класифікація його. І виділяють 4 стадії, навіть можливо 5 стадій з нульовою. І вони характеризують те, як наступає фіброз поступово і залучаються лімфатичні вузли або не залучаються. Патоморфологічно саркоїдоз дуже яскравий, як для спеціалістів. Є гранульома, вона має так звана штампована, однаково приблизно розміру, повторюється багато разів. Немає в ній казеозного некрозу і взагалі, некроза, але іноді може бути некроз, не казеозний. Це пов'язано, мабуть, з порушенням кровопостачання чи ще іншим, що може збити з правильного шляху. Наявні гігантські багатоядерні клітини за типом Ланганса-Пірогова чи просто гігантські клітини. Є іноді підковоподібні ядра, є такі хаотичні. Це залежить від того, як зріз мікротому пройшов у препараті. Гранульоми штамповані, тому що вони чітко окреслені за рахунок синтезу колагену який роблять периферійні фібробласти. Вони так ця чіткість у окресленість цих
цих гранульом виникає. Є тільця Шаумана, одне із багатьох тілець, які є у людях і при патології. Є, вони дуже схожі на самовне тільця, мабуть, за описом. Це вони пластинчасті, складаються з кальцію, білків. Є астероїдні тільця, це включення в гігантських клітинах. І є тільця Хамазакі Везенберга. Ці тільця є в клітинах гігантських, які знаходяться в лімфатичних вузлах. І представляють собою лізосоми, в яких є білок, залізо, глікопротеїн. Залізо, мабуть, з гемоглобіну взялося. Це гранульоми пацієнта з гігантським клітином, ось підковоподібні ядра. Тут вони вже не підковоподібні. Це саме ця клітина, я вже демонстрував. Це рисунки для, скажімо, із зовнішніх джерел. Це тільце Шаумана, пластинчасте, це астероїдне тільце, ну і тільце, яке містить залізо Везенберга. Незважаючи на такі, скажімо, відносну відомість і те, що існує багато, скажімо, таких профілактичних заходів, коли там про обізнаність пацієнтів, лікарів про цю хворобу. Сама хвороба не є такою смертельною, швидко смертельною, і деякі її форми закінчуються спонтанним вилікуванням. Деякі. А деякі не закінчуються. І основними ускладненнями є ураження шкіри, ока, легенів, слинної залози, так званий синдром Мікуліча, коли паротити, ураження ока зустрічається, гепатоспленомегалія. Прямо невідомо, як вона може виникнути. Це швидше за все, це швидше ускладнення ускладнення. Інші ускладнення викликають посилену роботу печінки і селезінки. Цікавий факт, це ці макрофаги в гранульомах, гігантські клітини, вони виробляють вітамін D3. І тут виникає думка, а чому ж от в скандинавських країнах, де мало сонця і вони ближче до полярного кола, це навіть факт, який допомагає людям, ну, справлятися з цим, справлятися із навантаженням на організм, коли це дуже цікаво, але маловірогідно. Таким чином, вітамін D виробляється цими макрофагами, як випадковий побічний чинник. Він призводить до збільшення всмоктування кальцію з їжі і гіперкальцемії, а потім гіперкальціорії, оскільки константа кальція дуже стабільна і лишній кальцій виділяється просто. І ще такий синдром Херфорта, дуже рідкісний. Тут, на відміну від Мікуліча, ще додається параліч лицевих нервів до набряку приушної залози, ураження ока заднього частину увіального тракту і деяка гіпертермія, лихоманка виникає. Одним із поширених відносно, але легких форм саркоїдозу є синдром Льофгрена. Тут є шкірні зміни у вигляді вузлуватої еритеми на кінцівках нижніх, є набряки суглобів, збільшення лімфатичних вузлів, які типово виявляються на рентгенограмах, є гіперсубфібрилітет якийсь. Але в більшості, абсолютній більшості пацієнтів спостерігається спонтанне вилікування без всяких ліків. Оскільки тут у нас випадок пацієнта з ураженням травної системи, і це викликає великий, ну, складність у діагностиці, то загалом пробіжимося про якимось стандартним, це друга частина.
скажімо, лекція, може, третя вже, тому що сам клінічний випадок, потім ми поговорили про саркоїдоз, тепер про ускладнення з боку травної системи. Знаємо, що травна система існує для того, щоб розкладати полімери, вуглеводні, там, білки, жири на більш прості мономери, які йдуть на побудову і життєдіяльність організму, його систем. Сам шлунково-кишковий тракт, він за своєю площею займає близько як тенісний корт, швидше за рахунок мікроворсинок тонкої кишки, які збільшують площу травну самим радикальним способом. І незважаючи на те, що весь 10 метрів приблизно займає шлунково-кишковий тракт, але площа за рахунок тонкої кишки в основному. Основні умови для того, щоб ці полімери розбити до олігоди мономерів, це є гомогенізація, змішування їжі, виділення травних ферментів, секреція електролітів, жовчних кислот, але вже потім транспорт через епітеліальні клітини в кров або лімфу, як це для жиру характерно. Це все необхідні умови. Тут порушення можуть виникнути на якому шляху, але оскільки тут вже ж ураження було червоної порожнини і тонкого кишківника, то тут швидше буде порушення всмоктуваності, порушення засвоєння цих поживних речовин і порушення видільної функції, що зустрічається часто і якби не може дуже чітко бути оцінено. Також для саркоїдозу характерно ураження ротової порожнини за рахунок ураження слинних залоз. Слина дуже цінна для організму і виділяється її доволі багато, літрами в день. Якщо дуже мало слини, то виникає так звана ксеростомія, що слина перестає харчувати зуби, захищати їх, підвищує ризик карієсу. Травлення, яке починається в ротовій порожнині, порушення його призводить до того, що далі воно, ці складні вуглеводні, вони потрібним чином не перетравлюються. Ксеростомія може призвести, наприклад, до виникнення таких сіалолітів, сіалолітіаз, за рахунок цього, такий камінь, буквально більше сантиметра, це хірургічним шляхом видаляється. Деякі камені можна із невеликих замислених витіснити за допомогою інструментарію, а так хірургічне втручання. Це скануюча електронна мікроскопія, і на шліф видно, що воно складається з таких цікавих сферолітів, цих, як скажемо, як мішок із кульками чи що. Іншим таким цікавинкою хімія є неприємного запаху з роту, яка обумовлюється летючими сполуками сірки. Тут їх є кілька, і тут запахи не самі приємні. Наприклад, запах тухлих яєць обумовлює сірководення H2S. Метантіол – це метан із залишком сірчаним, або метилмеркаптан має запах гнилої капусти. Метилмеркаптан використовується в наукових дослідженнях як для вестернблота проведення, і надзвичайно смердюча речовина, просто колосальна і уражувальна дія його настільки, і з цим хімікатом потрібно доволі акуратно не зливати його там, в якісь там рукомийники чи в загального користування, тому що це просто диверсія, можна сказати. Диметилсульфід також нагадує гнилу капусту або трохи нагадує часник.
Меркапту, триметилбутилформіат, запах котячої сечі чи виділень. Тож також не дуже приємний. Часниковий запах обумовлюється алілметилсульфідом. Тут як співпадає, ця речовина є в часнику, який, звичайно, є дуже корисним, і там і вітаміни, і антибактеріальні речовини, що для бактерій це також не дуже приємно. І, звісно, такий часниковий запах виникає. Ну і більш такі є речовини, як кадаверин і путресцин, схожий кадаверин, як кадавер труп, як запах гниючих трупів, ну і путресцин, запах гнилої риби. Отакий пахучих речовин може виникнути при недостатності слини, наприклад. Також є явище таке, як метеоризм, і воно, скажімо, відбувається постійно, але має хімічну природу під собою. Утворюються газоподібні речовини в організмі, в кишечнику, в основному за рахунок вуглеводнів складних, а також корисних розчинних і нерозчинних волокон, які можуть розчинятися потім за допомогою бактерій, які знають в цьому толк. І цікаво, що основним газом, який утворюється в кишечнику, є водень. От водень – це основа для тих газів, які виділяються з людини. А проте водень не має запаху, але за об'ємом він є номер один. Запахи обумовлені набором бактерій, які існують в організмі, і, як кажуть, звідси є різниця між газами різних людей, це від набору бактерій залежить. На диво, дуже велика кількість газу може утворитися. І якщо він не виділяється, то, от, наприклад, водень, він смоктується, і смоктуватися може десятками літрів, ну, 10 літрів, там 9, як було встановлено в дослідах. Звісно, знайшли волонтерів і зробили спеціальні там пристрої, щоб ці для газового аналізу, щоб виловлювати цих людей. Я читав цей експеримент, ложили вони в лежачому положенні цілу добу, там чи більше знаходились, і ці гази збиралися, аналізувалися. Таким чином, от, наприклад, водень, він смоктується і виділяється, як не дивно, через легені. Але є такі гази, як з містом сірки, сірководень, метан. Ці гази, от і формули є приведені, які призводять до утворень газів. Ці, як правило, не смоктуються і виділяються в зовнішньому середовищі. Ну і тверді відходи кал обумовлені наявності нерозчинних волокон, корисних, так званих всяких харчування. Як правило, ці висівки, так звані, в злаках, у зовнішніх частинах зерен знаходяться такі речовини, ці висівки, які не перетравлюються, і вони швидше ближче до деревини, ця речовина. І, звісно, що навіть і бактерії особливо не хочуть це перетравлювати. Це, як правило, створює такий основний масив об'єм калу. Існує брюссельська класифікація калу, де всі від твердого до найрідкішого за типами розділяють. Звісно, цікаво, що люди збиралися, знімали дорогі готелі, щоб побудувати таку класифікацію. Це дуже, дуже, якби, надихає, цікаво. Але це також робота, і вона допомагає людям лікувати і дізнаватися щось нове. Наступний вузол проблем – це діагностика. Звісно, поки не дійшло до біопсії, а деякі локалізації трудно важко доступними, такими, наприклад, нейросаркоїдоз чи
Цей шлунково-кишковий тракт, та й легені не є дуже, скажімо, такими суперможливості, щоб їх там біопсію робити. Залишаються, ну, для легенів це рентгенографія, звісно. Залишаються не дуже прямі методи діагностики. Дуже важко там відрізнити від туберкульозу, саркоїдоз без інвазивних втручань. І існують кілька тестів, наприклад, ангіотензин перетворюючий фермент, кількість якого дуже підвищується. Знову ці гігантські клітини із якихось причин починають синтезувати велику кількість цього ферменту, який не прямо дозволяє, ну, виділити цей саркоїдоз. Для нашого пацієнта також цей тест проводили, тому що ревматологи порекомендували його провести, але там перевищення було, ну, незначним. Перевищення було, але не було колосальним, от в 3 рази, наприклад. Виявили, що специфічність цього тесту не 100%. Як прогностична, це може бути допомогою в діагностиці, але не верифікацією для того, щоб лікувати. Звісно, я вже говорив, біопсія, якщо вдасться біопсію зробити, то швидко звужується поле для діагностики. Але є ще туберкульоз, бореліоз, гістоплазмоз, деякі захворювання, які також є гранульомами. Тому для диференціації з туберкульозом застосовують туберкулінові проби або квантиферонові тест, що дуже може допомогти, наприклад. Тут, коли вже ми вияснили, що більш-менш діагноз, постає проблема лікування. В нашій країні саркоїдоз лікують пульмонологи, фтизіатри. Звісно, такого пацієнта будь-який пульмонолог відмовиться лікувати, тому що це ви бачите, це ж інша локалізація, інший орган. Гастроентерологи також якби не дуже, ну, ніколи не зустрічали цього. І таким чином крайній є сімейний лікар, от значення сімейного лікаря, для якого також це сюрприз, який не дуже приємний і невідомо, що робити. Також є ревматологи, мають якийсь досвід, оскільки все-таки згідно класифікації це хвороба ближче до таких ревматологічних, але це також не зовсім те. І тут виникає така постає проблема, хто ж буде цього хворого лікувати? Звісно, після там консультації у інститутах, можливо, саркоїдологи, ну, люди, які такі себе вважають, ну, швидше це пульмонологи з досвідом, можуть призначити якесь лікування. Але бажаючих не стоять в чергах лікувати таких хворих, тим більше, коли лікування доволі, ну, мало ефективне у випадку, коли не відбувається спонтанного вилікування. Цікаво, що окрім такого факту, що куріння убезпечує від саркоїдозу, так і ще наявність інфільтратів Т-хелперів ліквідується також за допомогою СНІДу. Ну, звісно, це не панацея і не спосіб лікування заразитися СНІДом, щоб вилікувати саркоїдоз. Проте такий цікавий, ну, скажімо, парадокс. Ще деякі факти наостанок про саркоїдоз. Існує ціла асоціація саркоїдозу гранулематозних таких рідкісних захворювань, ВАСОК називається, і видається із вже близько 40 років, да, в цьому році 40 років, журнал «Саркоїдоз, васкуліти, дифузні захворювання легенів».
Я його навіть перевірив в базах. Він якби дуже високий, як вузько значення має, як вузькоспеціалізований журнал, але загальне значення це Q3 журнал, ну, Q2 в деяких галузях, що є не дуже, ну, скажімо, в нашій системі заохочень в університеті це ніхто б сильно не хвалив за. Хоча, мабуть, в нього важко, ну, попасти в цей журнал. Існує спеціальний фонд досліджень саркоїдозу, який присвячений підтримці досліджень саркоїдозу і тим людям, які займатимуться науковими якимись пошуками. Це також цікава інформація, де дістати грошей на дослідження. А інше така містично-конспіративна факт, що кількість саркоїдозу потроїлась в Сполучених Штатах після теракту 11.09.2001, і спеціально було у людей, які залучені до розбіру завалів цих центру всесвітньої торгівлі, і цих, що людей, які вижили після цієї трагедії, були в тому, скажімо, районі. З чим це пов'язано, невідомо. Чи з стресом, чи з якимось азбестом, який був там у будівельних матеріалах, невідомо. Але через кілька років все стало знову на свої місця, і що, мабуть, пов'язано з якимось психологічним чи стресовим впливом, мабуть. Дякую за увагу.